мені абсолютно зрозуміла політика Росії. Вони з одного боку створили нам військовий конфлікт. Як упирі висосують з нас гроші і вбивають наших людей. От що саме основне. З іншого боку, вони зараз йдуть по шляху економічної дестабілізації. Є центральний бюджет і є західні донори, які будуть допомагати Україні відновлювати післявоєнний Донбас. Тому зараз саме основне питання – треба отримати мир. А за мир треба боротися.